І слава Богу, що в цій державі такі люди є, які можуть стояти прямо, високо тримати голову і нести то знамено українство в наше майбутнє. Те, що воно буде світлим, безумовно. От такими кроками і робиться та національна визвольна революція, яка незабаром станеться, бо цей режим, він доводить всіх і заполітизованих, і незаполітизованих громадян, визискуючи економічно, тиснучи політично. Тому, будь ласка, шановні, байдужим бути просто, героєм бути складніше, але героєм бути треба. Сьогодні героїзм полягає в пожертві, щоб допомогти тим героям. Хтось може стати волонтером на організаціях, і це також потрібно для української справи. Всім дякую, слава Україні! Продовжується поетичний вечір і співочий на захист тризубівців, які перебувають в ув'язненні Запоріжжя та Івано-Франківську. Хто хоче, може підписати заяви на до прокуратури на злочин комуністів, підходьте до намету. Хто бажає пожертвувати на передачі ув'язненим, ось ось скринька, можете вкидати кошти. Продовжуємо наш вечір. Аскольда, Діра продали, продали Бориса і Гліба, віддали Русь коня морди, і такі мордам Гедеміна. Від зради скінчив Лабуда, Трясило, Байдов і Косинський. Хмельницького славні дела скінчились Глумом Чигиринським. Мазепа залишився в самоті, Шевченка провіщав перед німими. Та Венеченки, Кулищі, Грушевські були зрозуміли. Страчені подвиги стрільців, вогнене життя канувальця. І все, на мільйони хлопів, лиш 1025 зухвальців. ОВОУН, кривавий змах, бойовба серед відчаю. Шухевича, останній змах, гранатою, а нація вовчала. Дурна баба, дурний рід, дурний батько, дурний дід, сам я дурний. Бо дурну взяв, бо дурною покохав. Добору 25 років, чи сотні літ неволі. Фатальний геновий набір. Плювать мені на волі, до волі, де я там нація, де ми державність українська. А ви сидіть собі, сліпі, чекайте, проясниться. От цей вірш присвячений тим, хто зараз сидить в СІЗО незаконно. Ти зі мною, тому не самотній, не страшно мені. Нашим дітям скажи, тато дуже вас любить і так сильно скуча, що бракує слів. Поясни їм усе, перш ніж це зроблять добрі люди, бо вони мають право знати правду про власних батьків. А батькам нагадай нашу з ними розмову про обов'язок і про синів та рабів. Я не завжди їм був сильним, чемним, сином чемним, ласкавим, зразковим. І прощення прошу за усе, чим колись завинив. Я не знаю, коли ми зустрінемось, мила, ти скажи ближнім, та й не ближнім скажи. Ми жили, як могли, ми жили і боролись, як вміли. Пам'ятайте про нас, пам'ятайте, будь ласка, завжди.